українському війську знову втрати. Інтенсивність ворожого вогню щодень зростає. Батька в Україні, Зеленський і Лукашенко говоритимуть про обмін полоненими та спільні проєкти. Боїнг проти Ейрбаса. Білий Дім оголосив торговельну війну Євросоюзу. Про ці та інші події поговоримо далі. Це новини на Інтері. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Авіатроща під Львовом. Поблизу аеропорту аварійно сів транспортний літак Ан-12. Там п'ятеро загиблих. Загалом на борту було восьмеро людей. Трьох пасажирів із різними травмами доправили у лікарню. Лайнер зник із радарів за 14 кілометрів від литовища. Згодом один із членів екіпажу вийшов на зв'язок і повідомив, що літак аварійно приземлився за 1,5 кілометра від злітно-посадкової смуги. Це був чартерний вантажний рейс авіакомпанії «Україна Аероальянс» з іспанського міста Віко до Львова. За попередньою інформацією, аварія сталася через брак пального. Українські армійці зазнали втрат на сході. Загинув один боєць, повідомили у штабі. Ворожий вогонь щодень інтенсивніший. За минулу добу 41 обстріл. Окупанти атакували по всій лінії розмежування. На Луганщині били з важких мінометів. У районі Золотого, де планують розвести війська, бойовики стріляли з гранатометів. І уже сьогодні на сході 3 вогневих атаки. Ніхто з бійців не постраждав. Україна не підписувала із так званими ЛНР та ДНР жодних угод. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні. За його словами, українська сторона лише надіслала окремого листа представникові голови ОБСЄ у складі тристоронньої контактної групи Мартіну Сайдику. У ньому засвідчене узгодження позиції щодо тексту цієї формули. Ця формула каже лише одне – коли має запрацювати так званий закон про особливий статус Донбасу. А саме, після проведення там місцевих виборів, які відбудуться за Конституцією України, законодавством України та після публікації звіту ОБСЄ про те, що вибори відбулись відповідно до міжнародних демократичних стандартів. На українсько-російському кордоні з нашого боку повинні бути українські прикордонники. Має статись обмін полоненими. Держдеп США схвалив продаж Україні ракет «Джевелін». Сума угоди становить понад 39 мільйонів доларів. Київ отримає 150 протитанкових ракет і необхідне для них устаткування. Крім того, американські інструктори проведуть вишколи для українських вояків із користування цією технікою. Нагадаю, торік навесні США передали Україні 37 протитанкових установок «Джевелін» та 210 ракет до них. Масштабний обмін полоненими анонсували у вітчизняному МЗС. Він запланований наступного тижня. Таке заявив міністр закордонних справ Вадим Пристайко в ефірі одного з телеканалів. З ким саме планують обмін – із ОРДЛО чи з РФ – голова МЗС не уточнив. Нагадаю, попередній відбувся 7 вересня. Тоді в Україну повернулися 35 бранців Кремля. Про ще один обмін, за словами Пристайка, йтиметься і на сьогоднішніх переговорах Володимира Зеленського з Олександром Лукашенком. Президенти вже зустрілися в рамках другого форуму регіонів України та Білорусі, який відбувається у Житомирі. Під час перемовин, зокрема, планують обговорити повернення Павла Шаройка. Навесні 2018 року журналіста Українського радіо засудили у Білорусі на 8 років за звинуваченням у шпигунстві. Раніше Лукашенко заявляв, що готовий помилувати Шаройка і обміняти його на білоруса Юрія Політику. Україна бранця вже звільнила. Новозаводський райсуд Чернігова змінив йому запобіжний захід, відпустив під особисте зобов'язання. Політику звинувачували у шпигунстві, зокрема у збиранні секретної інформації на користь одного з державних органів Білорусі. Його затримали влітку 17-го під час спецоперації СБУ. У чоловіка виявили файл із картою розташування військових підрозділів у зоні АТО. Під час перемовин Зеленський і Лукашенко планують також обговорити українсько-білоруську співпрацю. Про це повідомили в Офісі президента. Про які саме питання йтиметься, дізнаєтеся уже із вечірніх випусків новин. У парламентській асамблеї Ради Європи влаштували акцію проти повернення російської делегації. Активісти, серед яких були українці, поляки та кримські татари, наголосили, що Росія – це терористична держава і що рішення про її безумовне повернення для ПАРЄ є соромом.
Напередодні ж у стінах парламентської асамблеї говорили про трудову міграцію із Східної Європи та як уникнути тисяч нових смертей біженців у Середземному морі. Більше новин зі Страсбурга дивіться у наступному матеріалі. За останні 6 років майже 19 тисяч біженців загинули, намагаючись перетнути Середземне море. З такої невтішної статистики розпочала роботу у четвер парламентська асамблея. Депутати дискутували, як вирішити проблему. Навіть зараз, поки ми говоримо, багато людей насмілюються подолати води Середземномор'я, щоб дістатися європейського берега. Незалежно від їх мотивації до такого небезпечного кроку, втеча від війни або бідності, зміни клімату чи щось інше, залишається фактом те, що дехто з них ніколи не вийде на берег, оскільки солоні води Середземномор'я стануть їхньою могилою. Після ранкових дискусій почались неофіційні зустрічі. Одна з них з українським режисером Олегом Сенцовим. Він приїхав розповісти, що у російських в'язницях залишаються десятки інших українців. Організував візит Сенцова німецький депутат Франк Швабе. Він наразі працює також над змінами в регламенті Ради Європи, які, за його словами, мають допомогти ефективніше впроваджувати санкції. Це складна ситуація з непростими дискусіями, але зрештою ми зможемо оптимізувати наші правила. Цей світ не ідеальний, ця організація теж, але ми маємо бути готовими до роботи з країнами, які повністю ігнорують правила. І стосується це не лише Росії. Це, наприклад, Туреччина, Азербайджан. Чи Угорщина. Нам потрібні дієві інструменти. Сьогодні депутати мали познайомитися із головою української делегації. Зустріч була на порядку денному. Проте Єлизавета Ясько, яка була тут з неофіційним візитом, поїхала зі Страсбурга. Вперше за багато років офіційної участі Україна в роботі ПАРЄ не брала. Верховна Рада вирішила не подавати повноваження нашої делегації. Таке рішення у парламентській асамблеї Ради Європи розкритикували, наголосивши, що Україна – важливий член організації, і закликали Київ до конструктивної співпраці. Аліса Орлова, Олена Абрамович, новини, телеканал Інтер. «Подаруй життя герою» – така акція вже у 18-те відбулася в одній із дніпровських лікарень. Завдяки їй поповнили запаси донорської крові. Олена Мандалюк продовжить. Від самого ранку біля лікарні зібралися сотні городян. Це студенти, рятувальники та курсанти університету внутрішніх справ. Хочуть здати кров. Ми всі не безразлічні, і не важливо, хто ти – курсант чи звичайний студент. Ти повинен допомагати, незалежно від твого положення. Це просто допомога. У фоє лікарні за перші півгодини акції понад 200 людей зголосилися стати донорами. У коридорах черги чекає і Володимир Ніколаєв. Йому 74 роки. За все життя, каже, здав більше 500 літрів крові. У руках тримає свою донорську книгу. Перший запис у ній датований 1976 роком. Видите, жовтого цвіту. А от це вклеєні всі нові, тому що вони давним-давно кончились. Володимир Ніколаєв за донорство нагороджений званням Героя України. Здає кров 738 раз. Все в порядку. Живемо далі. І продовжуємо. І будемо сподіватися, що ще зможемо. Як можна далі. У лікарні імені Мечникова щодня проводять більше 100 операцій. Щоразу доводиться переливати кров. А коли йдеться про поранених бійців зі Східного фронту, то для їх стабілізації може знадобитися не один літр життєдайної рідини. Зараз у реанімації 2 військових. У вкрай тяжкому стані. Наші лікарі борються до останнього, щоб вони мали шанс вижити. Стараємося робити все можливе, в тому числі переливаємо кров. Один із них вже отримав около 8 літрів крові наших дніпровців. А всього за це час перелито більше 3 тонн крові. І спасено 3 тисячі людей. Пострадавших в зоні АТО. За час, відколи на сході країни триває війна з російськими найманцями. Для реанімації поранених Дніпропетровський обласний банк крові надав медзакладам 800 літрів плазми та 1100 літрів компонентів крові. Цей незніжуємий запас крові, він має бути завжди в учреждениях служби крові. І у нас около 100 на 100 постраждавших завжди є такий запас. Тому донори нам потрібні завжди, ежедневно, ежеминутно. Тож Дніпропетровський обласний банк крові закликає донорів відгукуватися і на такі масові акції, і самостійно долучатися до порятунку людей, нехай і незнайомих. Олена Мотилюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. У Херсоні розшукують зловмисників, які стріляли у 2 чоловіків. У місті оголосили план перехоплення «Сирена». Як повідомляють правоохоронці, нападники втекли на чорному позашляховику з іноземними номерами.
Нагадаю, стрілянина сталася напередодні. Обидва постраждалих нині у тяжкому стані. Правоохоронці відкрили провадження за статтями «Замах на злочин» та «Умисне вбивство». Надійшло повідомлення про стрільбу по вулиці Тераспільській в місті Херсон. На місце прибула слідчо-оперативна група Херсонського відділу поліції та було встановлено, що з невідомої зброї було здійснено декілька пострілів в двох громадян. Дані громадяни були госпіталізовані до лікарні, де їм надана медична допомога. У столиці викрили наркоділків, які постачали наркотики неповнолітнім. Члени угруповання контрабандою возили в Україну психотропні речовини із Західної Європи. Далі переробляли їх у домашніх лабораторіях та продавали студентам і школярам. Зловмисники виготовляли близько 5 кілограмів психотропів на майже 1,5 мільйона гривень щотижня. В Ужгороді відбувся суд над наркоторговцями. Прокуратура в апеляційному суді просила не звільняти з-під варти ймовірних наркоділків. А якщо й випускати під заставу, то майже за 1 мільйон гривень. Чи змогли змінити запобіжний захід, знають наші кореспонденти. Канабіс зберігав для власних потреб, а решту підкинули, виправдовується підозрюваний. Затримали його ще 17 вересня. Відтоді чоловік під домашнім арештом. У мене знайшли чуть-чуть. Травки 002. Це моє було, да, я признався. А то я перший раз бачив. Чоловіка та ще 8 фігурантів справи підозрюють у налагодженні схеми збуту наркотиків по всій області. В Ужгороді провели 40 обшуків і вилучили наркотичних речовин більше як на 500 000 гривень. Зараз прокуратура просить узяти підозрюваного під варту. А якщо й призначати заставу, то не менш ніж 960 тисяч гривень. Клопотання прокурора суд задовольняє лише частково. Що становить 153 680 гривень. Роз'яснити, що підозрюваний ПАП або заставодавець мають право в будь-який момент нести заставу в розмірі визначеному в ухвалі. Близько 1 мільйон гривень застави вимагає прокурор іще для одного фігуранта справи. Під час затримання у чоловіка вилучили чималу суму грошей, наркотичні та психотропні речовини, а ще він хоче далекий, але родич слідчого судді, який на попередньому засіданні призначив заставу у розмірі 144 тисячі гривень. Стороною обвинувачення взагалі не додано жодного документу, який би підтверджував і давав змогу слідчому судді дійти до якогось знаменника, який фінансовий рівень має мій клієнт. Крім того, підозрюваний втретє під слідством. Особа раніше неодноразово судима за збут наркотичних засобів. Крім того, на даний час так, по суті, справи не розглянуті, але розглядається двома судами області. Після наради суд виніс рішення залишити під вартою з можливістю вийти під заставу у більше як 500 000 гривень. Разом з тим юрист Віталій Грегор дивується, чому фігуранти проходять у справі як окремі злочинці, а не група. Незрозуміло, чому нема організованої групи. Тобто це теж таким каменем примкнення. Бо це би було 12 років, це особливо тяжкий злочин, і тоді суд би міг застосувати 1 чи 2 мільйони. Тільки після з'ясування обставин злочину, кажуть у прокуратурі, зможуть його кваліфікувати. Наразі ж у підозрюваних є 10 днів, аби внести заставу. Оскарженню рішення апеляційного суду не підлягає. Катерина Сривкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Черкасах приватна компанія-управителька відзвітувала у власній газеті про ремонт покрівлі на одному із підшефних будинків. Щоправда, самі мешканці старенької п'ятиповерхівки ремонту так і не побачили. Дірявий дах як протікав, так і протікає. Мої колеги з'ясовували ситуацію. Тріщини, постійна вологість і грибок на стінах. Такий вигляд має квартира Лідії Донець. Пенсіонерка мешкає на 5-му поверсі під самим дахом. А це на голову чуть не впало. Отпало було. Я лежала, воно мимо мене. Подібна ситуація майже на всіх верхніх поверхах будинку, а все через діряву покрівлю. За 50 років її жодного разу капітально не ремонтували. 3 місяці тому місто відмовилось від ЖЕКів і передало багатоповерхівки в управління приватній компанії. І от ремонт провели. Принаймні в газеті про це відзвітували. Менше ніж за місяць нової якості, майстри нової якості відремонтували покрівлі в багатоповерхових. Вулиця Смілянська, 106-02. А вони його зробили? Ну, звісно, не робили. Вони сказали, частково в останньому під'їзді латку налатали якусь. Все. Покрівлю управительська компанія поміняла над однією квартирою. Мешканці розповідають, робітники компанії провели ремонт у підвалі. Замінили труби теплопостачання, а от будівельне сміття після себе так і не вивезли. Пан Василь розповідає, квартплату управителю вони сплачують вдвічі більшу, аніж комунальній службі. Ми навіть не знаємо, які вони послуги повинні нам надавати.
Договорів ні з ким немає. Не заключалося ні з ким договорів. Керівник компанії запевняє, мешканці неправильно зрозуміли звіт у газеті. Мовляв, на ремонт покрівлі управителю надійшла заявка лише від однієї квартири. Над нею роботи і провели. А от щодо ремонту в підвалі, треба розбиратися. Мені не потрібно дивитися, як ця робота проведена. Робиться робота, після того робиться гідроіспитання системи. Є люди, які займаються перевіркою виконання якості робіт. Перевірити кошторис і перелік проведених робіт можна, надіславши запит управителю. Хоч договір на управління будинками уклали між містом та компанією, контролювати якість виконання робіт людям доведеться самим, пояснюють у мерії. Якщо робота виконана неякісно, можна вимагати у надавача послуг чи управителя, щоб цю роботу просто переробили на власний рахунок. Якщо люди звернуться до нас, тоді будемо включатись ми. Ми не можемо ходити і провіряти кожний крок управителя. Щоправда, мешканцям будинків про ці тонкощі ніхто з чиновників і представників компанії не розповідав. Адже більшість черкащан договорів з управителем в очі не бачила. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Сполучені Штати розпочинають новий, чи не наймасштабніший в історії, виток торговельної війни із ЄС. Із 18 жовтня Білий Дім запроваджує 25-відсоткові ввізні мита на 150 видів європейських товарів. У переліку все – від сирів, оливок, вин, вовняних светрів до промислових виробів і деталей для авіабудівництва. Майже на 7,5 мільярдів доларів. І усе через протистояння Airbus із Боїнгом. Підвищення тарифів експерти пов'язують із надмірним субсидуванням європейського авіаконцерну з боку ЄС. Торік за позовом США Світова організація торгівлі визнала, що завдяки фінансовим вливанням Airbus отримав конкурентну перевагу над американським Боїнгом. І тепер Вашингтон прагне компенсувати свої витрати на підтримку вітчизняного авіаконцерну. Тим часом імпортери з ЄС і американські продавці європейських товарів вже підраховують збитки від майбутнього підвищення мит. Якщо ці заходи справді запровадять, це означатиме 25-відсоткове здорожчання нашої продукції. А отже, суттєве падіння продажу подекуди наполовину. Експорт нашого вина до Сполучених Штатів дуже зріс останнім часом. Це був фундаментальний маркет для наших виробників. І тепер, звісно, ситуація викликає острах. За 100 років у бізнесі ми пережили багато нещасть. Ми пережили Велику депресію, дві світових війни та стихійні лиха. Але це буде найбільше нещастя з-поміж усіх. Радбез ООН скликає засідання через нові ракетні випробування КНДР. Ініціювали закрите слухання, яке відбудеться наступного тижня, Велика Британія, Франція та Німеччина. Європейські країни вважають, що північно-корейські військові розробки порушують резолюцію ООН. Напередодні Пхеньян заявив про успішний ракетний запуск з борту підводного човна. Родини жертв стрілянини в Лас-Вегасі отримають 800 мільйонів доларів компенсації. Її заплатить компанія, власниця готелю, з вікна якого стрілець відкрив вогонь по відвідувачах кантрі-фестивалю 2 роки тому. Мирова угода між родичами загиблих і постраждалих та готельєрами охоплює близько 4,5 тисячі позовів. Нагадаю, 1 жовтня 2017 року мешканець Невади Стівен Педок застрелив 58 людей і ще понад 500 поранив, після чого вкоротив собі віку. Мотиви наймасовішого вбивства в сучасній американській історії досі невідомі. Влада Іраку через масові протести в країні вимкнула інтернет. Без доступу до світової паутини залишилися 3/4 території держави. Мітинги проти корупції та безробіття розпочалися 1 жовтня в Багдаді та швидко охопили увесь Ірак. У сутичках протестувальників із поліцією загинули 27 людей. Близько тисячі зазнали поранень. Британські вчені винайшли екзоскелет, за допомогою якого поставили на ноги паралізованого пацієнта. Завдяки надчутливим датчикам, що щитують сигнали головного мозку, прикутий до ліжка чоловік зміг ходити. За словами науковців, на те, щоб так скоординувати мозкові імпульси та рухи екзокінцівок, знадобилося 2 роки. Розробники кажуть, їхня модель дає надію у майбутньому допомагати пацієнтам з ураженням спинного мозку. Квиток за пляшку. На деяких станціях підземки Рима запрацювали автомати з перероблення пластику. За використані пляшки там можна отримати квиток вартістю 1,5 євро. Більше про екоініціативу в італійській столиці. Дивімося в наступному сюжеті.
Не вистачає грошей на метро – не проблема. Зберіть кілька пляшок і зможете проїхатися у підземці безкоштовно. Тепер у Римі заплатити за проїзд можна пластиковими ємкостями. На трьох станціях столичного метро мерія встановила автомати з обміну непотребу на квитки. Кожна надіслана на переробку пляшка – це 5 євроцентів у балах. Відтак необхідно переробити 30 пляшок, щоб набрати достатньо балів для квитка. Бали переказують пасажирам через мобільні додатки. Охочих зекономити виявилося достатньо. На кожній з трьох станцій до автоматів шикуються довжелезні черги. Я думаю, ця система заохочує переробляти пластик. Навіть люди, які не відчувають жодного громадянського обов'язку, приносять до автоматів пляшки. Нарешті у Римі почали переробляти пластикові відходи. Замість просто викинути у смітник, люди збирають пляшки та зносять сюди, до автоматів. Думаю, ця ініціатива чудова. Вона може, бодай трохи, покращити ситуацію з пластиковим непотребом у нашому місті. Систему «що більше переробляєш, то більше подорожуєш» запропонувала мер міста Вірджинія Раджі. До таких заходів вдалася не просто так. Через неймовірний туристичний потік місто буквально тоне у смітті. Купи недоїдків, паперового посуду та пластикових пляшок біля визначних історичних пам'яток вже стали звичним явищем для вічного міста. Тож муніципалітет італійської столиці вирішив зробити хоча б невеличкі перші кроки на шляху боротьби з вуличними сміттєзвалищами. Ситуація катастрофічна. На щастя, Рим завдяки Європі закрив сміттєзвалище Малагротта у 2012 році. Туди звозили 80% відходів міста, але відтоді у Римі так і не спромоглися створити систему диференційованого збору відходів, як це зробили у Мілані. Не побудували сміттєпереробні заводи, а вони вкрай необхідні для мегаполіса з 3-мільйонним населенням і невпинним потоком десятків мільйонів туристів. Утім, попри корисну ініціативу мерії, вочевидь, Риму доведеться пройти ще довгий шлях до створення ефективної та екологічної системи переробки відходів та наздогнати за цими параметрами інші провідні європейські міста. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. У Панамі після масштабної реставрації запрацював головний мистецький майданчик країни – оперний театр. Будівля, зведена на початку минулого століття в неоренесансному стилі, була занедбана та руйнувалася через близькість моря. Задля безпеки і артистів, і глядачів театр зачинили на ремонт. За 4 роки та 15 мільйонів доларів зміцнили фасади, оновили глядацьку залу та механізми сцени. Внутрішнє ж упорядження залишили максимально автентичним. Оперний театр розташований у старовинному кварталі Панама-Сіті, що занесений до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. 50-кілограмову статую богині-войовниці Дурги, дружини Шиви, встановили в індійському місті Колката. Цю скульптурну композицію звели до 9-денного фестивалю Наваратрі, присвяченого Божественній Матері. Золота статуя зображає богиню Верхи на гімалайському левові. Її оточують інші представники індуїзького пантеону. На створення композиції пішло 110 кілограмів срібла і позолоти, а працювали над нею 3 роки. У Лондоні за рекордну суму продали картину популярного художника Бенксі. Його карикатура на британських законотворців, зображених у вигляді мав під назвою «Делегований парламент», пішла з молотка за 12 мільйонів доларів. Торги тривали лише 13 хвилин. Вартість цієї роботи у 9 разів перевищила попередній ціновий рекорд Бенксі. Біля узбережжя Австралії врятували малюка горбатого кита, який заплутався в рибальській сітці. Дитинча упіймалося в пастку, розставлену на акул. Поряд безпорадно плавала мати велетня. Представникам берегової охорони вдалося наблизитися до бранця та зрізати снасті. Щоправда, частина мотузок все-таки залишилася на тілі тварини. Однак рятувальники сподіваються, вони спадуть, коли китеня пірнатиме. І на цьому у мене все. По свіжу інформацію завітайте до мого колеги Олексія Фадієва. Він у цій студії працюватиме о 17:40. А я дякую вам за увагу та бажаю насичених вихідних. Побачимось за тиждень.